В матчі проти львівських «Карпат» ФК «Тернопіль» відкрив рахунок уже на старті. Забити гол прем'єр-ліговому супернику вдалося після стандарту, який таки вдалося довести до взяття воріт. Далі тернополяни заграли від захисту, проте натиск суперника прогалини в цьому захисті знайшов. Двічі у воротах тернополян розписався новачок «Карпат» Кадем'ян. На перерву команди пішли за рахунку 1-2. Виправити ситуацію на свою користь тернополянам після перепочинку, як виявилось, не судилось. Вже на початку другого тайму «Карпати» забили втретє. Тернополяни намагалися відігратись, але створені нагоди гольовими не стали. Натомість львівські гості під завершення матчу здобули право 11-метрового, який вилився їм у четвертий здобутий гол. Результат товариської зустрічі 1-4. «Карпати» здобувають перемогу, ФК «Тернопіль» отримує досвід. Якщо судити по першому таймі, практично нова команда, бачите, Дорі, Кривий, Сорозький, два, все, перестраємося. І я думаю, одно, що цього року десь молодість і плюс ветерани, опит, я думаю, вдасться рішити ті питання, які перед нами поставили. Завдання, попри останню сходинку в першій лізі, вихід у п'ятірку кращих. Підсумками товариських матчів проти прем'єр-лігових суперників на початку весняного сезону Василь Івигеш задоволений. Я хотів ці ігри зробити тільки для того, щоб наша молодь, бачите, яка була, щоб вони десь набралися якогось опиту із командами цього рівня. Якщо ми десь удачно зіграли, бачите, у Луцьку, то тут ми не чекали чудес, тому що ясно, що за один день команда не відновиться, ми цього чекали, і тим більше нині було завдання дати всім поіграти, подивитись на фоні того всього. Ну і саме головне, хотілося, бачите, зібрали до 3000 людей, десь трохи повернутися в Тернопіль футбол, щоб десь трохи все розбудити вже футбольну весну. Офіційні матчі в першій лізі для ФК «Тернопіль» почнуться із 26 березня.